6. Де? Чекаємо пару, коли ще є хвилина. Ну, форма. Так, шановні колеги, у нас ще є хвилина. Якраз я думаю, що один Козьма Дмитрій підходить. Пані Кріждаві. Присаджуйтесь, будь ласка. Так, Бойчук Тарас Миколаївич відряджені, Березовський теж відряджені, так? А лікаря Яховський Олег Євгенійович відряджені. Так, присутні сьогодні Філіпчук Марія Дмитрівна, да? Шаленко Олеся Анатоліївна, Чорна Ольга Миколаївна, Березюк Олексій Володимирович, так? Аністратенко Сергій Васильович, Роздорський Руслан Анатолійович. Так, це у нас більше людей, чим було на минулому виконкомі. Так, шановні колеги, переходимо до першого питання. Так, у нас порядок денний розданий всім. В порядку денном 25 питань. Немає. Є у вас? Так, шановні колеги, є у когось доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Немає, 25 питань в порядку денному. Перше питання – проєкт рішення, який містять інформацію з обмеженим доступом, так? Про внесення змін до рішень виконавчого комітету міської ради з питань плану розвитку комунального підприємства «Міський торговельний комплекс «Калинівський ринок». Доповідає Сербінчук Руслан Дмитрович. Ви ж бачите, у нас підприємці з Калинівського ринку присутні. Питання номер один. Виготовлення проєктно-кошторисної документації та проведення планування та технічного переоснащення майданчика номер один. Минулого виконкому нам поставлено задачу виготовити проєкт і зробити кошторисну документацію. Загальна вартість цих робіт була затверджена в сумі 100 тисяч гривень. Значить, ми замовили проєкт, він є. Виготовляв проєкт наше комунальне підприємство «Місто Буд». Загальна вартість даного проєкту склала 19 200 гривень. Значить, плюс 3 тисячі гривень ми заплатили за його. Проєкт вже пройшов експертизу і фактично готовий до використання. Також ми звернулися в дві підрядні організації, які нам згідно цього проєкту виготовили проєктно-кошторисну документацію. Значить, одна підрядна організація нам порахувала даний вид робіт на суму 2 253 тисячі гривень, і друга підрядна організація нам порахувала такі самі роботи в сумі 1 млн 44 тисячі гривень. Це та сума, на яку ми робили кошторисну. Тому я вважаю, що потрібно працювати саме з цією організацією. Зараз я хотів нагадати членам виконкому, в якому стані знаходиться 5 сектор. Я прошу включити фотографії. Це рибний ряд. Асфальтне покриття майже відсутнє, водовідведення взагалі немає. У нас є тільки дві точки, які знаходяться в рибному ряду, які працюють на водовідведенні. Більше нічого немає. Згідно санітарних норм, повинен бути біотал, який призначений для вимив води тим людям, які торгують рибою. На даний момент такого немає. Значить, хаотично встановлені дерев'яні підпірки, які, скажімо, виконують роль криші, тобто зайти вдовж 5 сектор фактично неможливо. Плюс від всіх сторін він закритий, на 5 сектор ми маємо тільки два вільних входа.
просив ще відкрити іншу папку і подивитися, як розташовані контейнери рибних рядів зі сторони земель приватних під, тобто за. Значить, вони стоять просто на землі, підперті якимись палками, тобто у випадку, якщо, не дай Бог, звісно, почнеться повінь, гарантії того, що ці контейнери там стоять, вже просто ніхто не дає. Можливо, підприємці на це не зважають, тому що їх влаштовують та ситуація, ви бачите, це вже вода підмила, тобто... Ні, просто крайній є, крайній Калинівський ринок, потім і все. Калинівський ринок, який на це, напевно, не звертав увагу, але ми на це увагу звертаємо. Тому я пропоную нашому комітету все ж таки затвердити, це розвиток комунального підприємства, це розвиток роботи самих приватних підприємств. І друге, що не потрібно забувати, це створення умов для відвідувачів ринку, які планують здійснювати там покупку. В процесі спілкування з підприємцями, ну, я вважаю, зараз кажу, що не спілкувалися, є люди, які все ж таки вважають, що Калинівський ринок за свій рахунок зробив повністю всі роботи. Було запропоновано встановити додатково дахи над контейнерами і в проході замість асфальтного покриття встановити тротуарну плітку. Воно дасть змогу правильно відводити воду, воно дасть більш естетичний вигляд саме рядів, куди будуть заходити покупці. І плюс будуть нормально створені умови саме для підприємців, які там працюють. Все, все, да? Так, шановні колеги, ну давайте тоді, що, шановні члени виконавчого комітету, є у когось бажання висловитися? Ні, я члени виконавчого питаю поки що. Немає? Ну давайте тоді присутніх підприємців тоді послухаємо по одному, по двоє, щоб тут не було такого. Можна я задам питання? У нас тут ніхто скоріше, тут хто буде. Ну давайте, задавайте, прошу вас. Шановний пане Кубінчук, скажіть, будь ласка, чи існує на сьогоднішній день генплан Калинка-Ковалівка? Генплану ще немає. І підписаний генплан буде, напевно, тільки тоді, коли буде побудовано дамбу. Це одна із вимог, яка є для затвердження генерального плану. Розумію. Тоді дайте відповідь на наступне питання. Чи можливо ремонтувати будинок, не маючи його плану? Реконструювати, вносити якісь зміни, не маючи плану. Потрібно жити в поганому будинку, просто поки він не завалить. Я ще не бачу. Дякую. Друге питання. Вже дякую. Друге питання. Скажіть, будь ласка, в яких стосунках зараз, на даний, на сьогоднішній день, знаходиться НТК Калинівський ринок і міська рада? НТК Калинівський ринок напряму підпорядковується міській раді. Міська рада це є власник Калинівського. Територіальна громада, а міська рада представник власника. Так. А на якому праві в даних стосунках знаходиться МТК Калинівський ринок? Чи існують юридичні стосунки? Це не треба відповідати. Це людина сама з собою розмовляє. Дякую. Давайте так. Стосовно генерального плану, я вибачаюся. Стосовно генерального плану. До пана Михайлішина. Ні, ви знаєте, ви тут не будете нам розказувати, що робити. Вважаю за потрібне дотримуватися з вашого боку поваги до присутніх. В даному випадку ви негарно поводитеся. Я розшифрую, на якому праві землекористування знаходиться зараз МТК Калинівський ринок? На якому праві землекористування? Дякую вам. Стосовно генерального плану, що хочу додати, якщо навіть його будуть підписувати, то в такому стані, як знаходиться п'ятий сектор, його не підписують. Віталій Михайлович, але Міністерство економічного розвитку каже, що постійне користування не передбачає орендних відносин. Ну так, як комунальна власність, як школа, як інше, там орендні відносини не передбачені. От тільки відповідь Міністерства економічного розвитку України. Прокоментуйте, будь ласка, постійне. Право постійного користування істотно відрізняється від права власності. Право постійного користування дає право на ведення господарської діяльності. Шановні, читайте те, що пишуть, а не читайте те, що ви хочете бачити. Але виключає здійснення комерційної діяльності. Це я зауважую, що в даному випадку відбувається порушення закону України стосовно... Так, шановні колеги, є ще у когось? Прошу вас. Я не прочитав до генерального плану, а також...
постійного користування, це питання не врегульоване до кінця законодавством. Питання іншого характеру. Через зовнішнє законодавство ми чули про те, що нібито є проект, нібито ким-то затверджений. Якщо він є, то було рішення виконкому, що він повинен бути винесений на виконком уже погоджений службою. Я розумію, його сьогодні немає, тому розгляд питання якийсь, мабуть, передчасний, тому що проекту реконструкції голодання немає, вже якийсь проект перепланування, але він всіма службами не підписаний. Він не готовий сьогодні, ну покажіть, що він сьогодні є, затверджений інспектором. Ні, немає. Рішення виконкому потрібно для того, щоб пройтися по всім інстанціям, шановні. Я бачу, тут одні юристи зібралися. Почитайте закон, читайте. Після рішення тільки він може затвердити. Ну немає готового проєкту, я так розумію? Готовий проєкт є. Ось він лежить. Ось він лежить. Для того, щоб він пройшов всі інстанції, потрібно рішення виконкому на початок робіт. Все. Ні, я маю на увазі, що не отримано дозвола всіх відповідних служб для розробки проектно-кошторисної документації. Правильно, не зрозуміло. Проектно-кошторисна документація. Є рішення, є погодження, та є погодження. Є технічні умови. Шиляєв, Сергій Ніколаєвич, поясніть, будь ласка. Я поясню. Значить, існує порядок, передбачений чинним законодавством стосовно розробки проектної документації, зокрема містобудівної документації. Для того, щоб її розробляти, потрібно рішення. Рішення прийнято. Для того, щоб проєктно-кошторисна документація пройшла експертизу, потрібно було її розробити, отримавши відповідні висновки експлуатуючих організацій. Це, я розумію, зроблено. Висновки всіх служб є. Які висновки потрібні, якщо проводиться експертиза? Вони будуть надані в установленому законом порядку. Що стосується генерального плану? Генеральний план Калинівського ринку є, він затверджений в 90-х роках, він застарілий, його треба коригувати, але є питання стосовно побудови дамби навколо Калинівського ринку. Тобто це питання не тільки Калинівського ринку, це питання захисту всього району. В 2008 році було затверджено один із варіантів побудови цієї дамби, але гроші на той період, сума грошей складала 360, мені здається, мільйонів. Тому питання поки що висло в воздухі. Ми працюємо, департамент і міська рада, над розв'язанням цього питання. Відбулася зустріч пару місяців тому назад з інститутом львівським, Дніпроводгосп, який сказав, що він береться за виконання проєктних робіт з будівництва дамби, але там є неврегульоване питання стосовно надання технічних умов, якими зараз працює департамент містобудування, і питання фінансування, які теж мають бути вирішені в установленому чинним законодавством порядку. Тобто міська рада працює з департаментом спільно над цим питанням. Дякую. Віталій Михайлович, висновки немає. Необхідні висновки для розробки проєктної документації сьогодні неможливо. Я поясню тобі. Висновки не потрібні. Надаються технічні умови експлуатуючих організацій. Ну якщо є проєкти, як їх немає? Звідки він взявся? Ну а скажіть, будь ласка, що це таке? Є фірма, яка буде робити за 2 мільйони, є за мільйон. Це що, гра в карти? Це питання тендерів. Тендер, конкурс, а як ви думаєте? Ну, директор нам покаже. Я думаю, що той буде дешевше, ми того візьмемо, того не візьмемо. Перевіряється. Ми проаналізували виконання робіт, взагалі, об'єм, який планується. Одна організація забила дуже велику вартість саме матеріалу. Інша зробила його дешевше. Ну, це ж оголошення тендер, це оголошення газеті. Так, шановні членки, у когось є ще запитання? Немає більше запитань? Є. Пане Філіпчук, так? Виконавчому комітеті у травні місяці про те, щоби оте
можливо, з якимись підприємцями воно і обговорювалося. Але наскільки мені відомо, з тою ініціативною групою, яка є на Калинівському ринку і підтримує підприємців, існує за те, щоб це було прозоро, воно не обговорювалося. Тому, якщо це з кимось обговорювалося у пана директора Сердючка, це дуже добре. Але мені здається, що треба залучити більшу кількість підприємців, щоб вони всі були познайомлені. Показували на відео про те, в якому на сьогоднішній день стані п'ятий сектор. Але на сьогодні ми показали, в якому стані буде він далі, коли буде зроблено це перепланування за згодою всіх. Тому я вважаю, що потрібно це питання відкласти на слідуючий. Ладно, Степан Русланович, ну, я ще не розумію, людина з добробуту. Руслан Дмитрович, скажіть, а що, всі проти? От я не розумію. Були ж люди, які приходили до мене, є письмово. Є люди, які готові, які хочуть. Ну в тому стані, що ми бачили, в якому контейнері, як вони стоять, що там робиться. Ну, я не знаю, шановні, ну ці норми сучасні, як елементарна санепідемстанція якась, ну елементарні речі якісь, шановні. До кого? Зараз кого ми обманюємо? Я не розумію. Наскільки мені відомо, річ йде про те, що кожен підприємець, який здійснює підприємницьку діяльність, буде забезпечений робочим місцем. Все. Що ще потрібно, я не розумію. Кожен підприємець не залучається, все робиться за рахунок. Я розумію, що це все почало вже в такий політичний, вже, знаєте. Я вважаю, вони мають працювати не в плані, ми не хочемо, нам це не потрібно, а в плані самоконтролю за виконанням робіт. Ось і все, да. Там не поставили. Оце потрібно робити, я погоджуюсь. Окремо місця для торгівлі під час переобладнання ми надаємо, перевозимо все за свій рахунок. Виділили і погодили план свого розміщення контейнерів на четвертому секторі. Це прохідний сектор, і в торгівлі вони не потеряють. І якщо б ми вже затвердили це, коли планували, то зараз на сьогоднішній день підприємці п'ятого сектору вже би заїхали в новий сектор і вже би нормально паркували. Тобто ми до цієї роботи виконали. Орієнтовно термін часу виконання цих робіт – це десь півтора, ну, трошки дотягується до двох місяців. То це вже проговорено з підрядом. Можна підприємець п'ятого сектора, який непосередньо має відношення к п'ятому сектору, можна це запорожувати? Ну скажіть, ви вже почали. Ми, предприниматели, не имеем такой технической возможности, как Руслан Дмитрович, снимать блокбастеры, такие фильмы ужасов. У вас фотоаппарат вам подарувати? Пятый сектор. Ну, не считаю это необходимым, понимаете. Директор рынка приводит журналистов после закрытия рынка и снимает кучу мусора. Это непорядочно. Ну, знаете. Вот. Дело не в этом. Дело в том, что реконструкция пятого сектора началась по-воровски и продолжается по-воровски, по-злодейски, по-воровски. Знаете, есть правоохранительные органы. Потому что никто нам толком еще не сказал, как это будет выглядеть. Только одни слухи, домыслы, обещанки. Сегодня обещают выгребную яму, завтра обещают стоянку, послезавтра обещают краще мы будем. Понимаете, мы же работаем, мы зарабатываем деньги к себе на жизнь. И нам обещания не нужны. Если бы это все было прозрачно, как нам как положено, по закону, к нам бы обратились, пришли и сказали, уважаемые там предприниматели, мы хотим сделать вот так и так, улучшить вашу жизнь вот таким образом. Но нам этого никто еще не сказал. Эта вся тяганина длится уже почти полгода, никто конкретно ничего не предложил. Мы предлагаем конкретно сделать крышу, заасфальтировать за свои деньги. Нам предлагают эти контейнера развернуть с севера на запад или с запада на восток, это не имеет значения. И мусора туда не будет. Это убивается торговля, убивается бизнес, люди остаются без средств существования. Ради чего? Объясните. Ради какой высокой цели это все делается? С такой настойчивостью люди роют землю, хотят реконструкцию и все. Ну ради чего? Чтобы нам, сирым и убогим, улучшить жизнь? А мы этого не понимаем. Ми цього не розуміємо, ми не розуміємо. Ні ви, а ви особисто, ви не зараз не розповідаєте. Є люди, які їх готують. Я висуваю групи. По вашому указанню, ми не створили ініціативну групу. По вашому предложенню була створена ініціативна група. Я член цієї групи.
Как это я? Я рассказываю мнение людей. Которые стоят на улице, кстати. Во время работы. Они не работают, а стоят на улице. Так хочет працювати, значит, люди. А чого ж ніхто не прийшов? Я би теж пошутив на ваше місце. Я би теж пошутив, щоб не було так грустно. Чого не прийшли ті люди, які хочуть реконструкцію? Яким видали бумажки? По яким вони читали? Ви збираєте якісь там бумаги? Ви слідкуйте, будь ласка, за тим, що ви говорите. Хто написав заявлення? Ми не маємо права оголошати. Ну чому? Моя фамілія Волков. Зовут мене Олександр Олександрович. Я против реконструкции. Все. Я за это расстреляю. Но почему те, которые за реконструкцию, там прячутся где-то по углам? Бумажки им раздают. Бумажки где-то пишут. Я не понимаю. Василий Сафронович. Я хотів сказати, що як ви можете казати таку неправду, що з вами не зустрічали, не показували. Вже декілька місяців ця схема... Та й мой карі, я не можу сказати, що сказати. Вам все подошли і розказали, з вами зустрічались, полгода зустрічаються. Вот эта схема, она висит у вас. Как вы говорите, что с вами не встречались, с вами не говорили? Ну как так можно просто приходить, встречались с директором, встречался с вами секретарь Минской Рады, с вами встречались члены Рукомкома, декілька разів. И было решено еще 2-3 раза с нами встречаться. Было решение такое, обговаривали это все публично с людьми, а не подковерно. Там, так, вот там написали на 50. Так схема менялась сама 3 раза, пан Бродов. Михалишин нам сказал, пан Михалишин сказал, что тут будет стоянка и вредная яма. Да. Мы поверили, пан Михалишин. А потом нам сказали, там будет парень, стоянку или что, вы поверили. Да, нам сказал, пан Михалишин. Что значит Михалишин сказал, шановный? Ви думаєте, що ви говорите? Я вже бачу такі звинувачення постійно. Ви думаєте, ми ще раз пояснюю. Ми за те, що ми зустрічалися при директорі Калинівського ринку, при людям, яким вам надана була план-схема. Що значить Михайлішин сказав? Да, на зустрічі, да. Ну що вам сказати? Ви сказали, ви сказали. Просто треба говорити не про якісь рішення, документи, тому що ви не хочете. Там есть 100 контейнеров. Вас приходит 20 или 30 человек, которые вы говорите, вы видите, что мы 100 пришли? Да, нет, да. Очень 100. Есть много предпринимателей, которые хотят нормального сектора. Эти предприниматели, как только они выступают, вы собираете по 20 человек и начинаете их там разговаривать. Да, да. Вы же не ничего конкретного. То эвакуация, то нет эвакуации, то еще чего-то. Можно я по черзи говорю? Нет, по черзи дайте я скажу. Вы постоянно говорите, то есть все изображают. Так вы думаете, что с вами не говорите? Мы говорим, послушайте трошки, что мы хотим сказать. На вас вперше за 22 роки Калинівський ринок хоче витратити гроші на те, щоб зробити спокійніше. А давайте ще так. Так, що мені говорить? Пані Леся, стоїть в кращому контейнерному секторі. У неї там, вона майже єдина, хто оцих всіх підбурює людей. Ви скажіть, будь ласка, у вас кращий на секторі контейнер чи ні? У мене дуже хороший контейнер. Тому ви не хочете реконструкції. А треба, щоб у всіх були нормальні умови, не тільки у вас. Розумієте? Треба, щоб були нормальні проходи, нормальні криші, щоб не капало на голову. Ми ж їм робить там дашки. Так, ну не дашки, ну дашки ми наробили там. Ви кажете, що ви заслідуєте і зробите, вже півроку нічого не робиться. А ви нам дали дозволи. Ви зробили за дозволи на кришу, да ви 15 років нічого не робили і не зробите. Так, ви самі собі заперечуєте на цей закон. Якщо в Калинівській ринку, так послухайте, ну дайте щось сказати. Та ви теж нормально послухайте, ви скажете, ви говорили постійно. Ви виступаєте нам на телебаченні. Теж дайте, я вам скажу, потім скажете ви. Ви слухаєте чи ні? Я думаю, що нам потрібно зараз закруглятися, приймати рішення. Шановний, це ви зараз не на ринку, зараз ви виконком. Василь Танасович, Василь Сафронович, взяв слово, от він зараз говорить. А ви, коли він закінчив, будете говорити ви. Він не закінчив. Ви не на базарі зараз, ви на виконкомі міської ради. Так що, будь ласка, присядьте, є у нас Василь Сафронович. Якщо він закінчив, головуючий дасть вам слово.
Ви не на базарі, ще раз. Це не базар. Це не Калинівський ринок. У нас така... Успокойтеся, я вас прошу. Це у нас виходить всі наші зустрічі в такому... Ми слухаємо трьох-чотирьох крики, воплі. Ніхто не дає сказати слово. Якщо в нас діалог, діалог – це сказала одна людина, друга. Думка двох-трьох людей. Шановні. От я хочу вас звернутися, ви мені ніяк не даєте. Та успокойтеся ж, бо ми ж спілкуємося. Я спокійна, я хочу до вас спокійно звернутися, ви мені вже... Ну як, ви закрили рот людині, яка не дали договорити. Людина виступила... Вона не виступила, ви вдвох стали і почали кричати там. Я стою, тому що піднімаю руку, мені... Вас, ми на виконкомі, дивіться, я вам пояснюю. У нас в міській раді і на виконкомі є порядок. Ми не дозволимо там комусь, я розумію, хтось хоче щось там планувати, блокувати, чого не буде. Порядок в місті буде і порядок буде на Калинівському ринку. Буде порядок. Ніяких корупційних схем не буде. Я розумію, що вам це не цікаво. Я розумію, що ви хочете, щоб було так, як було колись. Такого не буде. 21 століття, порядок має бути. Є закон, є конституція, шановні. І давайте поважати один одного. Я розумію, що вам легше отак накинуться всім 10-15 чоловік і диктувати умови 20 тисячам чи 250. Ні. Є Калинівський ринок, є комунальне підприємство, яке на сьогоднішній день розвивається, працює. Завдяки Калинівському ринку ми можемо на сьогоднішній день і робити міжбудинкові проїзди, розвивати сам Калинівський ринок. Зараз приєднаємо ще землі запаси міста, які були, добробут, який був колись з корупційними схемами вкрадений у міста Чернівців. І тоді буде там, і будемо і будувати басейни, і будемо робити місто, розвивати. Я розумію, що це вам не подобається. Але, шановні, це буде. Розвиток міста буде. І будемо слухати думку всіх людей. Не вас п'яти чи десятьох. Там пане Філіпчук, яка отримала земельну ділянку в 10-му році. Чи ще щось. Тому що ви робите політику. Ті депутати, які приходять, стоять з вами, які бігають там, людей вас обурюють, вас просто вводять в оману. Це люди, які колись були депутатами минулого скликання. Люди, яких це все влаштовує. Так що, шановні, прошу вас, давайте ви вискажіться. Добрий день. Добрий день, я березю. Міська рада вам дала земельну ділянку. Да. Я березю Алексей. Правда. Есть, я... Все здесь присутствующие знают, что на пятом секторе у нас просто Шанхай. У нас нет нормального подъезда контейнера. У нас крыши, то есть натянуты во время дождя, то есть веревки какие-то висят клеем. То есть мы хотим, чтобы был нормальный заезд. Нам предложили сделать. Нормально установить контейнера, сделать крышу, то есть и мы все время отказываемся, сделать заезд, чтобы можно было не возить тачками с дороги товар. То есть мы все время что-то отказываемся. То есть происходит, вот вам, а мы говорим, нам не надо, мы сделаем за свои деньги. Зачем за свои деньги? Мы все уже на протяжении стольких лет плотим. То есть предлагают нам это без каштов. То есть для того, чтобы это сделать, мы говорим, а мы не уверены, да? Мы не уверены. Хорошо, перед тем, как сделать это все, дайте нам, пожалуйста, договора. Вот схема, да? На каждой схеме договорам прикрепленных указатели контейнеров. И где он будет расташен. И все, то есть это должно быть депутаты, которые то есть, тут ходят, то есть нас заставляют хороводами. Я вместе с вами ходил, кстати. Но я понял, что это не надо. Хороводами нас перекрывают дороги, что-то еще. Вспомни, давайте, про этих депутатов, которые были на прошлых созывах, когда нас хотели приватизировать. Где они были? Они все попрятались здесь сидели или где? Не было никого. То есть сейчас они нас заставляют как овцев. Идемте, будем кричать. Не надо. Если предлагать нормальные условия, нужно сделать нормальные условия. А не Шанхай. Если все полностью нам предлагают. Бесплатно. Вывоз контейнеров бесплатно. Все бесплатно. Зачем? Что-то устраивать свое. Если кому-то что-то интересно, вы торгуете в пятом секторе, я вас не знаю. Вы не знаете, пожалуйста, кому дать вот из депутатов? Можно я маленький дупон, я обучаю. Пане Богу, окрім вас, розумієте, будь ласка, є ще там 70 людей, так, на дворі, яких ви не знаєте. Та нема там 70 людей. Тому що ці люди стоять там, де взагалі не торгуються. Тому вони вимушені не сходити, микатись в одну, в другу, в третю сторону. Давайте, пані Васі, звернемо до вас. Ні, я, якщо мені дозволять, я зараз вам дозволю. І контейнери, і інші підприємства, 108, 120 і так далі. 108 поруч. Скажімо, де знаходяться ці контейнери? 108 поруч своїм. Так, і як вам потрібно? Так, пане Васі, як вам стоїть? Ось ти їх отак копів. Тише, не кричи. Ні, я ж не кричу. Ти кажеш, що там всім гарантіровано? Ні, я просто задаю послухати.
влади слухали. Складається дивна ситуація. Складається дивна ситуація. Я слухаю всіх, будь ласка, взяв паузу, дайте, будь ласка, ставити. Давайте візьмемо таку ситуацію. Перше за всю історію українського ринку відбувається те, що гроші тобі заробили фактично підприємці. Тобто гроші українського ринку це гроші зароблені підприємці. Здані там за оплати підають України. Калинівський ринок використовує на покращення умов праці тих самих підприємців, на покращення умов відвідувачам, на благоустрій п'ятого сектору, який є дійсно найгірше. Ви прекрасно знаєте, неможливо, пане Волку, коли були зроблені сходитарки. Після торгівельного часу, чи під час чорного торгівельного часу. Я вам даю 100%, що під час того, як там є люди, і от керуги з тілешками, я там не раз заходив, я сам придав все бачу, я на Буїнську ринку 16 років. Вперше в історії, зауважу до всіх присутніх. Калинівський ринок виділяє гроші. Яка сума, Руслан, скажіть, будь ласка? Ну зараз... 90 тисяч гривень виділяється на благоустрій п'ятого сектора, найгіршого сектора, і чомусь якась окрема, знаєте, кількість підприємців яро проти цього залучається підтримкою певної кількості депутатів. До речі, пан Олексій говорив, що цих депутатів не було ніколи ніде. Спасибо. Зараз знову вони з'явилися, спасибо. Зараз вони почали його захищати. Але дивна ситуація, що захищають? Захищають небажання людей покращити. Це ж абсурд. Є ще 70 людей на п'ятому секторі. От їх хотять цього покращити, пробуйте їх думку. Давайте будемо говорити конструктивно. Якщо ви вимагаєте того, щоб вам були якісь певні гарантії, да? Давайте зробимо так. До початку, значить, до початку робіт з благоустрою. Вивозять контейнери. Уходіть, будь ласка, Руслан Ильич, уходіть, будь ласка, договір з кожним підприємством. До договору долучіть дану схему, на котрі я з вашого дозволу. На котрі буде отримано. Під час складення договору буде зазначено, що ось цей контейнер, наприклад, має номер 7, відповідно, номер 7 в договорі, оце буде долучено, і це буде якоюсь гарантією для людей, щоб люди не переживали, і тоді все буде конструктивно. Тобто не знімати з людей плату за торгівлю, коли контейнери будуть вивезені на четвертий майданчик. Тобто дайте 2 місяці людям для того, щоб вони попрацювали там безкоштовно. Тобто давайте говорити конструктивно, тому що зараз почались якісь заходи. А яка там юридична там підґрунтя землі? А які там стосунки у того? Люди добрі. Конкретна ситуація йде. Благоустрій п'ятого сектору. Тобто найжагливіший сектор. Дуже добре, коли добробут ринок зробив собі все супер цивільно, все супер натурально, а тут у нас буде все забите, все в багні і так далі тому подібне. Куди йдемо це попросити? Звісно, вони йдуть туди. А у нас що буде? А у нас нічого не буде. Коли кількість людей, 30, кажуть, так пане Волко, хто це? Рибний ряд, так? Рибний ряд знаходиться в козирному місті, правильно, скажімо так. Заходять з дороги, у них рибний ряд, де підходять люди, де є прохід, де є все. Що робити, скажіть, будь ласка, решті людей 70 контейнерів. Що робити цим людям? Давайте їх поставимо. Я даю відповідь на ваше запитання, пане Волко. Чому вони не прийшли і не ваше, пане, я не знаю ваше прізвище. Георгій. Георгій? Дуже приємно, Сергій. Чому вони не прийшли і не захищають? Це ж абсурд. Що захищати? Мені приходять і роблять добре, мені хотять зробити покращення, так я ще маю йти і захищатися? Ну це ж абсурд. Давайте конструктивно. Калинівський ринок виділяє кошти на благоустрій. Чому сопротивлятися? Давайте конструктивно. Вимагаємо, значить, от ми організація, вимагаємо, пані Фільпчук, вимагаємо договір укласти з кожним підприємцем, до нього долучити місце. Кожен підприємець повинен гарантовано знати, що після того, коли контейнери будуть повернуті на реконструйований сектор, потрібно оце місце тут, все, який проблем буде до. Хорошо, ви закінчили? Так. Є такий об'єднік, де він і є. Так ви ж ж не порадили. Ладно, все, так, шановні. Підприємців написали заяву в міліцію. У нас молодці! Молодці! Так, гроші за контейнера і давали не вказу, допустимо. Так оце і просимо вас. А ви кажете, що довір'я? Гроші брали 6 місяців. Давайте. Міліцію і прокуратуру... Але покривають і все. Ви знаєте? Якщо б я знав хоч одну людину. Мова ситуація, проєкт договору. Читаємо? Так, що? І пан Прода знає, ви давно казали пану Проду. Леся, пані Леся, ви просили. Пані Леся, ні, не можна. Пані Леся, я вас прошу. Пані Леся, ви будете говорити щось чи ні? Ну, я прошу вас. Я не вмію перебувати ночей. Це з яких пор? Коли ви така вихована стала? Я хочу підтримати попереднього громовця, але з одною дуже важливою поправкою. Договор оренди має бути не стільки на контейнер, скільки на землю. Ну, успокойтеся вже. Людина, яка не розбирається в юриспруденцію, такі речі говорить. Перепрошую, у мене в руках документ, який свідчить про те, що
що у міської ради з Калинівським ринком немає жодних юридичних стосунків, оскільки це право користування. Я прошу, бачите, телебачення, ви депутат міської ради, ну позор міської ради, люди дивляться. Це офіційна заява, перепрошую, не перебивайте. Так ось, право постійного користування земельною ділянкою не передбачає здійснення комерційної діяльності. В даному випадку це свідчить про те, що вся діяльність Калинівського ринку всі 20 чимось років і на сьогоднішній день перебуває в тіньовій схемі. Гроші йдуть невідомо коли і невідомо ким куди спрямовуються. Тому я вимагаю і пропоную укладати негайно оренду і вивести діяльність МТК «Калинівський ринок» з тіньової схеми дійсно в законну площину. Дякую. Я вчасно. Ви на тому скликанні... Це добре, що вона отдав міську. Я вчасно. Ви були? Ви взагалі не були? Ви взагалі не були? Ви не були? А хто був? Тобто ви тих до тих депутатів? Ось вони зараз десь. Ваші проблеми. Все. Шановні. Закон. Так, пані Леся, я вам надав слово. Так, що ж. Ви не спитали сектора, вообще. А баба Яга проти, ви тормозите. Ну, ви розумієте, правильно, які підозрювані. Пані Леся, я вам дав слово. Так, якщо ви не хочете, щоб у нас було конструктивне спілкування, ми тоді рішення ставлю на голосування, ми закрили і продовжимо працювати. Ще ви приглашаєте людей, які тут не... Ну, я ж даю, Леся, ви тут стоять двоє. Я не знаю, що я вважаю всім двоє, перетрапую узаконювати. Я питаю за вас. Ми в липні місяця, всередині листя місяця від вас особисто, я особисто отримала листа, в якому ви написали, що на попередньому засіданні виконкома йшла мова лише про виділення коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Дальше ви ж мені пишете, що коли буде виготовлена ця проєктно-кошторисна документація, ви не будете приймати рішення виконкома до тих пір, поки це не буде обговорено з підприємцями, не буде проведена роз'яснювальна робота, не буде між нами досягнути якогось діалогу. Сьогодні на засіданні виконкому вже збираєтеся прийняти рішення, а перед цим з нами ніякого ні діалогу, ніяких роз'яснювальних робіт. От в період, коли я в той період, відколи я отримала вашу листа, то сьогодні не було. Далі, стосовно, я хочу сказати, ну я мушу оправдатися, що там мені всі закидають, що в мене там найкращий контейнер. У мене контейнер дійсно гарне місце. Я не буду говорити про те, що я собі його саме це, про це не говорю. Друге питання про благоустрій. У мене чого гарний такий контейнер? Тому що півтора року тому я вже сама особисто в нашому секторі на своєму робочому місці почала цю так звану реконструкцію, зі згоди дирекції ринку. Я вклала туди багато грошей. Наші цілий ряд таких самих контейнерів гарних, як в мене в ринку рядує, люди покладали гроші. Зараз це все виходить, треба поламати. Далі, от. Ми пропонуємо це все зробити, пропонуємо власним коштом. Нехай ті гроші підуть на благодійні вчинки. Хто так тішиться, що Калинівський ринок там виділяє, там йому кошти, от. Ми пропонуємо ці кошти, це ж добра річ, відправте їх на дитячий будинок. На дорогу. Ми зробимо ці піддашки за свій рахунок заасфальтуємо. Ми лише просимо наші контейнери рухати з місця. Стосовно отої план-схеми і тих договорів, яких постійно з першого нашого дня діалогу приходить пан Сергій, каже, з владою треба домовлятися, треба вимагати аренду. Говоримо. Потрібно з адміністрацією домовлятися. Ну, не суттєво. А чому десь кожен зробили? Не суттєво. Я хочу сказати, Руслан, піддашки через те, що ніхто не буде. Ні, ну, вже говорили з полгода, що було діло. Добре, зараз я скажу про піддашки. Не перебувайте. Стосовно план-схеми, говорили ми з Русланом Дмитровичем, показував він нам всю ту план-схему. Говорилося про те, що ми повинні вимагати гарантії. Добре, пропонується нам гарантія у вигляді договору, підписаного до початку реконструкції. Але справа в тому, що в тих договорах є така цікава річ, як пункт 6.6, і там останній рядочок, який передбачає в односторонньому порядку розірвання з нами договору будь-коли, в разі як там зміни будівельно-архітектурної ситуації на ринку. Розумієте? От. І це що може означати? Наші контейнери повивозили, іде реконструкція місяць, іде реконструкція другий місяць. Місяць пройшов, от. З нами розірвали цей договір в односторонньому порядку через те, що відбувається зміна будівельно-архітектурної ситуації. І той договір, Ліна, не вартує навіть, виходить, тої бумаги, на якому це все написано. Оце всі гарантії, які нам пропонують. Тихо, дайте договорити. Стосовно довіри,
сьогодні почали вести діалог, що ми є ніхто, і все, що ми до цього робили, що ми зараз робимо, то все, ну, вибачте, до одного місця, розумієте? От. А тепер наших зустрічах. От навіть вчора, Руслан Дмитрович, скажіть, будь ласка, стоїмо ми з вами спілкуємося. Ну, задаємо запитання. За 10 хвилин, стосовно того п'ятичка, де стояли прилавки, і які вивезли, за 10 хвилин було озвучено декілька вже версій. Значить, перша версія, що прилавки будуть повернуті на місце, друга версія, що там буде водовідведення, третя версія, що ми до цього часу чули, що там буде каналізація на тому місці, четверта версія, що там буде стоянка, яку Віталій Михайлович, ми озвучили на Інтері. Ну, я вам просто говорю, це все є речі, розумієте, до чого я веду. От, і п'ята версія, що там ще будуть магазини, згідно план-схеми, і наші контейнера. І плюс там ще треба поставити контейнера, ті, що бігають, кричать за реконструкцію, люди, які взагалі не підпадають під реконструкцію. Розумієте, частина сектору під реконструкцію підпадає, частина секції під реконструкцію не підпадає. Які мають ті люди, які в контейнера стоять в тій частині сектору, яка не підпадає під реконструкцію, яке право вони мають ходити і кричати, що ми хочемо контейнера там в вашому ряду, тому що ми стоїмо десь, Бог знати де. Та частина сектору взагалі під реконструкцію не підпадає. От. І оце, скажіть, будь ласка, оце діалог, який може відбуватися діалог. Якщо, наприклад, нам дзвонять і кажуть, так, група ініціативна, прошу до мене прийти не більше 5 чоловік, приходимо ми не 5 чоловік, але так само вже готові. Сидять представники фортеці, сидять представники там і адміністрації, сидить 20 чоловік, нас запрошують 5 чоловік. Сьогоднішня ситуація така сама з виконкомом. На виконком офіційно дозволили прийти від п'ятого сектору, тільки мені одні. Офіційно запускали. Не запускали. Від п'ятого сектору тільки мені одні. Людей, які дали ви звернення, тих людей дали. Не пустили, не пускали. Ну дали вже відповідь, щоб ви були тут. Тут сидить Олексій, який, до речі, хоче покращення в нашому секторі. Його контейнер Олексій поруч з моїм, сусідній контейнер. Але це людина, яку, ну чекайте, ви кажете, чого хтось хоче, чого не хоче. Людина, яку в нашому секторі ніхто не знає, жодного дня не дарував. Ми ще з вами не виходимо, не перепроваємо. Яка різниця? Ви кажете, яка різниця? Тобто я хочу торгувати в ньому. Так поруч стій, торгуй, чого ти я поруч, тобто ви стоїте так, я стою взагалі поперек. Тобто я там любому депутату поторгую. Так, ще питання тоді, питання, якщо тобто таке настільки поганий місце, чому місяць тому ти цей контейнер купив? Ти цей контейнер купив? Ти купив контейнер. Ти контейнер, але ж зовсім місце. Що раз написано? Ти купив контейнер. Тобто, ви будете щось не треба краще, не тільки мені, то есть людям многим треба краще, щоб ми краще торгували. Так всім потрібно, треба чому? Ну, якщо кажуть, зробили договір, все повністю. Чому ми боїмося? Ми говоримо на кращих містах. Хто знає, яке місто краще, а яке худше? Ні, так я буду все сидіти так. Я вам ще раз кажу, ми що там боремося за що? За що боремося? Щоб дати свої дітки на що боремося? За що боремося? За роботу свою ми боремося. А ви боретесь за те, щоб потім контейнер здавати, сидіти вдома і не роботи. Ви що діють? Без різниці інтересів. Ну якщо це так просто, давай, чому ви не здаєте тоді контейнер? Якщо ви такі розумні, вас послухати, ви як мінімум... Так я теж не можу. Ну ви як мінімум міністр оборони, ви розумієте? Ви так себе вас... Давайте я закручу договори і стану вместо Лесі тоді. Давайте, ви собі самі розумієте. Ви пішли для того, щоб зробити нам нормальні умови. Нормально планувати. Ну, не може бути у всіх торговля, в секторі, ну нет такого. Ну вот, нормальний сектор, где у всех это аксиомы. Ну почему да? Вы менеджер, вот. Вы менеджер, вы приглашали менеджер по маркетингу, по торговле. Да, вот приглашали. Сомневаюсь, вы даже не знаете, что это договора. Вы даже не знаете, что это договора. Вы даже не знаете, что это договора. Стосовно того, что вы со всех сторон, безкоштовно, чому мы хотим за свои кошти? Тому что мы на стильке будем сильнее наши збитки від цього. Ні, так давайте заставимо, щоб нам ці збитки, щоб вони біляли. Це не снятий, не от ринок, пусть це в договорі буде указано, пусть це сьогодні вважається. Ну це потрібно діалог, для того потрібно спілкуватися, знаходити краще. От це все, дадуть нам на руки, і ми увійдемо цей договір. Це так все вважається. Пані Леся багато років намагалася поставити собі реле. За це від неї вимагали дуже велику суму коштів.
тільки за дослів. А хто винував? Це вона мені сказала сама. Все знаю. Так, ну все, спокійно. І тільки після того, коли я став керівником, пані Лесі, після третьої спроби, вдалося встановити після першої. Після першої спроби. Адміністрація пішла на зустріч підприємцю, безкоштовно встановила дана особа собі. Але ж не за гроші. Вас же не вимагали гроші. Я не встановлювала, бо дуже багато грошей. Так, шановні колеги. Ми не будемо вважати чужі деньги. Давайте так. Так, ви можете успокоїтися, Саді. В руках договор, указ на чопі. Уважаємо, я вас буду 12 років, я вас не знаю. А прилавки – це комунальна власність. Ще раз, господарська, внутрішня діяльність є для цього Калинівський. Є департамент. То що, де от якась є в нас якісь неприємності, ви там перші. Чомусь я вас ні разу не бачив, коли щось краще, що ви щось зробили. Десь в дитячому садочку, школу. Ну де ви є? Де? Чому ви тільки коли отак підбурюють от людей? Ви ж їх дурите. Ви їх особисто дурите, оцих людей. Та тому, що ви їм розказуєте, що це буде погано. Я впевнений, шановні підприємці, ви побачите, що через 2 місяці ви вже прийдете і будете писати дякую за те, що зроблені благоустрій. Так, все, я думаю, що тут бардак. Голова райвиконкому хоче. Так, Бурега Юрій Іванович, голова Садгірської районної в місті Ради. Дякую, шановні друзі, що ви погодилися послухати декілька моїх висловів і запитань. Перше, в мене є запитання до тих, хто сьогодні найголосніше говорить, до підприємців Калинівського ринку. Пане Волков, ви назвали своє прізвище Бурега, я підприємець Калинівського ринку до 2006 року, да? Коли став головою районної ради. І всі, хто сьогодні погодиться зараз, відповісти на мої запитання. Чи ви загалом за те, щоб залишити в сьогоднішньому стані, чи за те, щоб провести реконструкцію? Загалом, не, без якихось там конкретизацій на прізвище чи контейнерів. Основна маса забірний пункт. Все останнє. Ну, покращити, але без авакуації. Зробіть, але нічого не робити. От ви зробіть, то нічого. Давайте так. Я конкретно слухав, коли ви говорили, послухайте, будь ласка, мене. Чи ви за те, щоб залишити в тому стані, який на сьогоднішній день, чи ви за те, щоб зробити нормальні умови для вас, для тих, хто там торгує? Ну, я ж не кажу, що там далі буде зв'язна полоса. Нам предлагають евакуювати контейнера для того, щоб засвідчити. Це інше питання. Це будуть питання, скажімо, собі поставив 5 тут же. Тому що я, на жаль, не був запрошений ні з одної, ні з другої сторони на ці зустрічі, як голова районної ради. До мене тільки претензії, коли топить. Так? Да. Тому що я, як голова цивільного захисту населення Садгірського району, несу персональну відповідальність, як і голова цивільного захисту міста, про життя і здоров'я людей. Не про матеріальний стан. Про матеріальний стан несе відповідальність адміністрації Калинівського ринку, тому що стан контейнерів. Далі ви вже всередині за свої несете відповідальність згідно закону про підприємницьку діяльність. Там першим пунктом написано, підприємець на свій страх і ризик веде господарську діяльність. Це знову ж таки відповідає те, що говорилося, що хто там нам буде компенсовувати. Ну, є деякі речі. Я зрозумів, що тут немає жодної людини, яка би погодилася залишатися в тому стані, яким сьогодні є. Як на Калинівському ринку загалом, як у місті Чернівцях, так і в п'ятому секторі. Значить, потрібні зміни, ну, скажімо так, звичайно, на покращення. У мене є вимоги, як голови районної ради, про те, щоб проведення роботи, отут сьогодні є пунктом, виділення в Садгірському районі 390 тисяч гривень як субвенцію, на проведення розчистки
субвенція Садівського району на капітальний ремонт малих річок Садівського району. Тобто це буде розчищення, продовження роботи, яку ми проводимо з 2008 року, з 7 року, з весни, з зими 2007 року. Значить, ми розчищаємо річки. Значить, є, напевно, що всі люди, які працюють на Калинському ринку зараз, йдеться про п'ятий сектор, усі погоджуються про те, що повинні бути внесені зміни для того, щоб було комфортно працювати. Краще. Бо я думаю, що ніхто зараз не скаже, ні, я проти цього. Або якщо я не проти, киньте в мене камінь. Якщо я сказав щось не так, киньте в мене камінь. Значить, не прозвучало, сказав, що хтось проти того, щоб проти якихось змін. Але на мене є далі. Значить, треба робити зміни. Для того потрібно директору Калинівського ринку мати проєкт. І те, що казали пані Олена Калмикова, говорила, що повинні бути погоджені, і Микола Антонович говорив, повинні бути погоджені. Звичайно, повинні бути погоджені. Як відділу з питань надзвичайної ситуації, як санепідемстанції, як усіх служб архітектури, пожежники повинні дати погодження, розміщення тої схеми контейнерів. Схема, а не капітальні будівництва. Тут не потребує те, що говорилося по землі. Тут немає капітальних споруд, і тому, скажімо так, введення земля спокійно робиться і ведеться те господарство, яке ведеться. Те, що пропонується Калинівським ринком, це прекрасно, тому що тут пропонуються кошти для Калинівського ринку, які зароблені підприємцями. Є сьогодні власністю Калинівського ринку і територіальна громада, і для всіх нас, хто там продає чи хто там купує, будуть чи планується зробити нормальні умови. Але я за те, щоб кошти підприємців були залучені, тому що ми, голови районних рад, директори департаментів, при любій можливості, де проводяться роботи по благоустрою, по тротуарам, по будинкам, ми сьогодні практично не вимагаємо, ми сьогодні запрошуємо і робимо перш за все там, де люди йдуть на зустріч. Скажіть, будь ласка, сьогодні, що це не так. Пайова, торіва участь. І звичайно, це робиться для того, щоб люди, котрі там живуть чи працюють, перш за все контролювали виконання робіт, бо вони там є дольову участь, і вони мають як моральне, так і юридичне право контролювати весь хід роботи. І тут я буду, скажімо так, налаштовувати і тільки так, щоб визначилося, що робиться Калинівським ринком, а що робиться підприємцями. І вони будуть контролювати, вони будуть це все. Але я тут не скажу, що тут можна провести роботу з водовідведення і асфальтування, залишивши контейнери на місці. Тут треба йти на зустріч, тут треба йти один на одного вирішувати. І тут вже входить пункт договору. І я скажу так, що згідно закону України, сьогодні кожен із наших будинків, городів чи якихось інших речей може бути, згідно рішенням сесії міської ради чи виконавчого комітету, може бути забраний. У нас є такий пункт, тобто для суспільних потреб, може бути. У разі потреби? Так. Інше питання – компенсація, інше питання – надання іншого місця, інше питання, тобто йде продовження діалогу. Але, щоб не вивезти звідти контейнер, не провівши роботи, чи з будівництва каналізаційної якоїсь мережі, чи зливневої, чи асфальтування. До речі, дійсно йшлося директором про плитку тротуарну. Вона є, по-перше, сьогодні дешевша, вона є сьогодні екологічно кращою. Вона сьогодні не виділяє тих всіх негативних речовин, які має асфальт, має місце. Тому це, скажімо так, друге питання не технічне, але не вивезти тут вже неможливо провести роботу. Я як спеціаліст, як технічний працівник говорю, що ці речі зробити неможливо. Але ці умови повинні бути записані в договорі, які, ми все ведемо, те, що я говорив, що кожен підприємець веде свою діяльність, ризикуючи своїм там бізнесом, зрозуміло. Але тут є люди, які пропонують свої послуги, пропонують підписати угоду. Ну, іншого виходу у нас сьогодні немає, як повірити і зробити ці всі роботи. І 2 місяці, я думаю, що в іншому місці. Так, є проблеми. І сьогодні ще поки що серпень місяць, можна багато хто або це погодитись, не знаю. Не знаю, як торгівля, я ніколи не торгував, скажімо так. В цьому секторі я не знаю, бо є і помісячна торгівля, де краще, є потижнева, і подневна, і навіть погодинна. Тому тут треба погодитися з підприємцями на той місяць, який, чи він може бути серпнем уже, чи він може бути вереснем, адже тут вже є різниця, чи навіть може бути жовтим. Але воно повинно бути погоджено, який місяць виносяться контейнери, робляться роботи, що за рахунок підприємців, що за рахунок
Калинівського ринку і зекономлені кошти, ну ж таки, використати на території Калинівського ринку або прилеглих вулиці для благоустрою цих же мікрорайонів. Ну і те, що пані Олена, скажімо так, правильно піднімає питання захисту жителів Садівського району і працюючих на території Садівського району проведення робіт. Тут уже, якщо у нас будуть виділені кошти, буквально протягом тижня-двох ми почнемо роботи, в тому числі на прилеглих вулицях, тобто в нас є заплановані, ми в минулому році розпочали на Селезнівській, Словіцькій, ми будемо продовжувати роботи, і нам потрібно буде проводити роботи, скажімо, з розширенням. І те, що було показано на фотографії, то має місце. Значить, там необхідно укріпити берег, щоб те, що було в 2008 році, коли десяток контейнерів водою забрано було навіть з цих малих спотів, та було забрано контейнери, треба допустити. І щоб не підмивалися в майбутньому контейнери, які будуть тут стояти, вони повинні бути, ці роботи повинні бути проведені. Але ті основні положення, які я вже сказав, значить, повинні бути погоджені умови, тобто договір, повинні бути залучені кошти і контроль за громадою, він є найефективніший. Це й показала поруч, скажімо, ті всі дороги, коли контролювалися на Ткачука, на Лентівцях, на Більшини, на Дунайський, на Сіні, коли люди сиділи, відконтролювали від асфальтного заводу перевезення і вмощення, сьогодні найкращі там дороги, де контролювалися людьми. І якщо будуть залучені кошти підприємців, звичайно, вони будуть мати як моральну, так і юридичну основу про контроль використання усіх коштів. У мене все. Бачите, Юрій Іванович терпів, але все ж таки. Давайте, пані Лесі, ми будемо приступати до роботи, будемо вже висловили і будемо. Я ще хочу сказати от декілька таких моментів. На рахунок генерального плану, який звично не підтвердження. Скажіть, будь ласка, де ми маємо гарантію, що наступна адміністрація, чи навіть нині діюча адміністрація, щось не передумає, не передивиться, через рік ми не будемо мати знову наступну реконструкцію. Цього ми гарантії не маємо. Дальше, наступне. Я прошу зрозуміти всіх, що благоустрій і розвиток сектору залежить тільки від підприємців. Як кожен з нас розвине бізнес на своєму робочому місці, так туди люди будуть йти. Люди йдуть туди не того, що там гарно виложена плиточка, а того, що у нас націнка 2-3% в нашому секторі. Все решта їх не цікавить. І третє. Я прошу все-таки вас, Віталій Михайлович, дотриматися слова, не приймати рішення виконкому до того часу, поки не відбудуться всі ті речі, про які ви нам обіцяли. Тому що ви виконуєте сьогодні рішенням виконкому затвердити реконструкцію. Ми таки не почули, що ви там збираєтесь затверджувати. Ну ви зрозумієте, що в нас немає жодної якоїсь сталої версії. Я ще раз говорю, що прилавки, вигрібна яма, водовідведення, магазини і купа лівих контейнерів, і ще плюс наші контейнери. Що ви збираєтесь сьогодні затвердити на виконкомі? Яку реконструкцію, яке перепланування ви збираєтесь затвердити? Дякую. По-перше, давайте, що стосується те, що я обіцяв. Те, що я обіцяв, я завжди виконую. Я не роблю і не обіцяю того, чого не можу зробити. Це раз, це по-перше. Мої зустрічі, ми казали, до 4 липня. До липня нічого не буде, поки будуть обговорення. Руслан Дмитрович, обговорення були на сайті? Я не вас зараз питаю, Руслан Дмитрович. Ви спілкувалися з підприємцями, зустрічалися? Спілкувалися, зустрічалися, обсуждали, як воно все. Тому що коли зустріч 100 підприємців, немає ніякого конструктиву. Розумієте? Проєктна кошторисна документація виготовлена. Тоді будуть зустрічі з підприємцями, тоді обговорення. Ми відкрито працюємо, я це не сприймаю. Здайте в канцелярію, я не сприймаю бред. Бред, я це не хочу. Дайте в канцелярію, здайте. Так, шановні колеги, у когось є ще пропозиції? То ми можемо так півдня ще ходити. Проєктна кошторисна документація була виготовлена згідно план-схеми, яка затверджена санепідйом станції, ветеринарним пунктом і погоджена пожежною службою. Тому на основанні оцієї план-схеми була й виготовлена проєктна кошторисна документація.
згідно якої будуть виконуватися всі роботи на п'ятому сесії. Тому нерозуміння, де що буде, його немає. Що мова йде? Це зараз одні мітинги вже особами вийшли. Що таке план схема, що таке проєкт? І в якому масштабі виконано план схема? Віталій Михайлович, крім підприємців Калинівського ринку, чи є відвідувачі? До мене звертаються тисячі підприємців за цей період. Я підборола оренду землю, на якій ви стоїте сьогодні. Я захворіла, я позбавилася свого бізнесу за вас. А ви не знаєте, ви ніколи не приймали, бо ви зараз шукати стояли і хотіли на оренду банати. І давно зазвігали на цю земельну. Сьогодні ця земельна ділянка належить громаді. Ми повинні не забувати, повинна працювати на громаду, а не на купку підприємців на їхній кишені. Що сьогодні відбувається? У підприємців згідно їхнього свідоцтва на торгівлю, в них підприємницька діяльність. Комунальне підприємство – акт користування. Комунальне підприємство повинно займатися благоустроєм земельної ділянки, ефективно використовувати. Чому сьогодні підприємці втручаються в господарську діяльність комунальних підприємців? До мене за ці місяці іде спекуляція вже цим питанням. Люди над цим гроші заробляють. От Марія Дмитрівна, інші люди затягнули людей суди, по 300 доларів здерли цих людей. Люди не пішли в суд. І сьогодні більше тисяч. І хто це відпустив? Віталій Михайлович. Ні, дивіться, тут присутній прокурор, так що я вам кажу, щоб потім не було ніяких... Я подала заявку з 20 підприємців. Ви не пустили. Вони зайшли на які підстави. І роблять цей базар. Не культурно. Сваряться тут. Що це виконком чи це базар? Не можна висловити. От слухайте, будь ласка, висловити до кінця. Більше 10 років на тому майданчику не проводились ніякі роботи по благоустрою, упорядкуванню. Я як покупець, я не можу зайти в ті ряди. Ви бачили, болото по коліну, рік, якщо їдуть, двоє людей не прийдуть. Оці ряди, половина сектору пустує. Може, розв'язки взагалі нема, доходиш до цієї Лесі, у неї ці коробки з печеньем, і тільки беріть оптом у неї. Чому мені не зручно коло дороги вибігти взяти півкіло печеньем? Заходиш тою рибою, я вибачаюсь за свята, торгую 85 гривень риба. Ніхто не перевіряє, зважить, на 10 грам тебе вважать. Приносиш додому цю рибу. Слухайте, ну не кричіть, ну ви так кричите, це як дійсно це на базарі. Ми тут не торгуємо. Базарі, це тому, що вони тут покричають. І ми по вас просимо, мені не треба. Так, не ваше діло, що я роблю, я сьогодні говорю, споживаю. Для покращення йому праці, ми просто вимагаємо підприємців, споживачі, провести на організацію цього сектора. І закінчити цей балаган. Скільки можна це терпіти? Дякую вам. Якщо тоді покращення буде нам як підприємцям, якщо тоді підприємцям, то кожен раз вам яке я маю відносно до цього проєкту? Ви не знаєте закону, почитайте закон. Так вам хто пропонує? Це ж вам не визнає. Почитайте закон. Руки не протягуйте, хто це там протягує? Так, ладно. Закон почитай, не знаю, що ти говориш. Какой выстрел? Ну давайте 2 минуты и все, потому что уже все встало. Треба по другому разу давать, а тут одни и те самые люди по 10 раз выступают. И тут другой базар. Чего это не мает? Для того, щоб розв'язати цю проблему і оцю сварку, яка стоїть вже тут півроку і не можете ніяк її вирішити ніхто, ми створимо комісію створіть, запросіть керівників району, є у них відділ. Сядьте разом з підприємцями, виділіть кошти, той 1 100 000, що ми маємо його кинути лише на п'ятий сектор, він може у нас бути переполовинений. Адже ті кошти потрібні і для Сергійського району. Якщо підприємці, ми вже вам писали, згідні свої гроші дати. Ми сідаємо, визначаємо суму, яку підприємці вкладають, яку суму виділяємо на розвиток Сергійського району. І йдемо далі. Там треба робити порядок, бо справді, але його треба робити законно. Нарешті, золоті слова. Я вам говорила, золоті там не слова. Правно, але його треба робити в законному руслі, вважаючи думку кожного. І не потрібно. Давайте так, на конфлікти не буде. Все, дякую вам. Все, ми вас почули. Так, шановні колеги. Комунальні підприємці, громадські організації хочуть бути директорами, мерами.
Так, шановні колеги, давайте так. Все, дякую. Так, шановні члени виконком, ми вислухали всіх, висказалися. Я хочу сказати, що свої кошти можна вкладати в те, якщо є своє. Якщо у вас немає землі, орендована земельна ділянка під контейнер. Якщо ви вкладаєте свої кошти, як ви можете туди вкладати свої? Капітальна споруда не може там бути. Це раз. По-перше, почекайте. По-друге, якщо ми, Юрій Іванович, я, директора департаменту, приходимо на робоче місце, ми не платимо за те, що ми ходимо, вибачте за слово, в туалет, за те, що ми користуємося кабінетом. Ви платите за те, що ви там здійснюєте торговельну діяльність. Ви сплачуєте підприємство комунальне наше. Якщо ви зараз будете вкладати свої кошти, які там перець, ви потім кажете, це моє, а це комунальна власність територіальної громади міста. Шановні колеги, я хочу так, є в нас Калинівський ринок, є руководство Калинівського ринка, є депутати міської ради, є територіальна громада. 253 тисячі населення. 10 чоловік не буде погоду робити в місті Чернівцях. Ще раз вам поясню. Є те, що робиться покращення умов. Якщо щось когось не влаштовує, шановні колеги, є прокуратура, є міліція. Прошу вас, щоб ці звинувачення ваші, які звучать сьогодні от на камери, хтось щось комусь, пишіть, будь ласка, в письмовому вигляді. Звертайтеся, будь ласка, правоохоронні органи. Якщо є факт, давайте ця людина, не в залежності від статусу, не в залежності, яку він посаду займає, має відповідати по закону. У нас є, ми вже одну годину, і це вже 3 місяці, ми обговорюємо те, що не потрібно двом людям. Розумієте? Двом. Але від чого залежить розвиток нашого міста? Тому що, якщо покращиться, покращиться умови, збільшиться, збільшиться надходження в Калинівське, тому що більше буде людей приїжджати сюди з інших областей. Більше людей. Вже реклама дана в Тернопільській, Хмельницькій області, Івано-Франківській області, для того, щоб в нас безкоштовна стоянка, безкоштовні туалети, благоустрій на секторі. Нам потрібно повернути статус Калинівського ринку як кращого ринку в Україні, щоб сюди приїжджали знову ж підприємці з різних областей. От що потрібно нам зробити, як колись було. Калинівський ринок – це був номер один. І він не залишається єдиним великим підприємством комунальним в нашій державі. Єдиним. Так що, шановні колеги, він буде залишатися комунальним. І він не може бути приватним. Не може. А те, що комусь вигідно, щоб тут було болото по коліна, а далі десь там будували, я зараз знову не хочу казати, які приміщення, будувалися магазини, покращувалася дорога, а туди, щоб люди їздили, а щоб не йшли на Калинівський ринок. Я розумію тих людей. І мені дуже образливо, що ви дослуховуєтесь до тих людей, не чуєте тих, але добро завжди важко робити, тому що добро завжди зустрічають люди не вірять. Але ви побачите, що все ж таки це буде зроблено гарно і для вас, в першу чергу, для підприємців Калинівського ринку. Від цього залежить і розвиток нашого міста. Все. Так що я бачу тільки розвиток і потрібно змінювати. Так що, шановні колеги, проект рішення номер один я ставлю на голосування. Хто за даний проект, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. А тепер будь ласка, на що ви? Проект рішення, Руслан, поясніть, будь ласка, що я вже... Поясніть ще раз, що прийняли. І що мені робити? Ми рекомендуємо використовувати документації для проведення перепланування та технічне переозначення майданчика номер 1 на торговельному секторі. Шановні члени виконкому, проголосували за те, щоб зробити реконструкцію на 5-му секторі. Яким чином ми з вами зробили? Це буде відбуватися єдиним чином законодавства. Благоустрій 5-го сектору. От, план схеми. Ваше питання. Все, дякую вам. І далі за що проголосували? Не зрозуміло, за що? Чи за прилавки, які там мають стояти? Руслан, пропозиція голосувати перегляд. Ні, це все ще пару вас були. Вони не видали. Так, все, Юрій Іванович.
Дякую, Руслан Дмитрович, я вам дякую. Якщо можна ще одне питання з голосу, воно стосується переносу. Що? Переносу високопольної лінії. Так. Ви позбавили, ви члени виконкому позбавили роботи. Давайте ваші питання, які, Руслан Бідович. А, вам дякую. До побачення. До побачення. До побачення. Та ви ще будете дякувати, казати. Побачите. Краще, ну, на жаль. Давайте, давайте, Руслан. Я вибачаюсь, це як питання таке основне для Куренівського ринку, це переносно сьогоднішньої лінії. На виконання приписів обленерго нам потрібно зробити червоне скрізь металевий вибор, які стоять на березі річки. Ми, на жаль, ці роботи не передбачили, але їх потрібно виконати. Тому пункт 1 я вас прошу збільшити на 188 тисяч і загальна сума складе 421 тисяч. Ці кошти ми плануємо залучити з по першому пункту. Вилучити пункт 8, там 100 тисяч іде на субконтролі. Ми від нього як виготовляємо. Ні, це з голосу йде. Це з голосу йде. Ну, приділа коштовності. Це з голосу? Це? Немає проєкту? Ну як ви з голосу, що в нас? Це є рішення наступного виконкому. Але ці роботи потрібно вже виконати, тому що вони починаються перепідключення самої лінії. І якщо ми це зробимо, то десь через тиждень вже ця лінія буде неструмна. Це лепті. Це межі суми. А, в межі суми. Треба підтримати. Треба підтримати. Ну а як воно буде ходити? Перекидку суми. В межах кошторису, просто перекидка сидіть, такі витрати на іншу витрати. Все треба підтримати, це треба робити. Це ні, я порушую. Ну давайте тоді пропозиція. В межах суми це не додаткові кошти, шановні. Ні. Я пропоную підтримати. Ставлю на голосування, хто за дане рішення прийнято. Дякую. Давайте проєкт рішення номер 2. Ну давайте ще одне рішення і робимо Березовський і робимо перерву. Добрий день. Доброго дня. Значить, згідно з частиною 2 статті 14 закону України про зайнятість населення, починаючи з 1 січня 2013 року, підприємства, установи та організації зобов'язані самостійно розраховувати квоту з урахуванням чисельності громадян, які на умовах повної зайнятості вже працюють на підприємствах і належать до таких, що є неконкурентом в працівниці. Тому ми просимо відмінити попереднє рішення виконкому про визначення роботи на працевлаштування, тобто на бронювання робочих місць для конкурентно неспроможних. А чому? Тому що вступив в дію новий закон України про зайнятість і там перестав. Там вже не потрібна квота, там вже є. Самі розраховують, самі самостійно розраховують і в кінці року нам. Шановні колеги, немає заперечень? Хто за даний проєкт, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Дякую. Так, шановні колеги, що робимо перерву? Треба провітрити приміщення, ну і самим просто пройти, так? Матюшку привезти.